Атовець Дмитро звернувся до сільради з проханням дозволити побудувати дитячий майданчик ще на початку року. За кілька місяців йому довелося повернутися на фронт. Справу доручив контролювати своїй матері. Він сказав: «Як ти думаєш, отам на Майдані стояв Андрюха 18, Сережа та була, для того, щоб влада все могла, а ми були бидлом?» Але за півроку місцеві так і не отримали відповіді від сільради. Встигли встановити лише кілька гойдалок та зупинилися. Мінімум, тому як розрішення ми ще не отримали, а планувалися дитячі качелі, потім клумби, зона відпочинку, бесідка крита і футбольне поле, де можна футбол, волейбол грати. Робити це планували своїм коштом, бо діти є чи не в кожному будинку, а от майданчика – жодного. Але на цю ж ділянку поклала око екс-секретар сільради. Замість дитмайданчика для усіх хоче мати город для себе. Тільки, каже, голова села заважає. Якби вона не зацікавлена була особа, це все питання було б вирішено. Депутати приймають рішення, а він штуряє, сидить. Я просто не підписую рішення. У мене є таке право це рішення не підписати, все, тому що я вважаю, що воно прийнято незаконно. Але водночас не підтримав сільський голова і звернення щодо дитмайданчика. Мовляв, боїться віддати спірну ділянку, аби потім не потрапити під суд. А відтак ані городу для гусей, ані гойдалок для дітей.